Привіт, малята! Продовжуємо говорити про комашок. Здатність мурашок, бджіл, жуків точно передбачати погодні зміни в природі рятує їх від загибелі. Діти, а чи знали ви, що спостерігаючи за комашками, можна передбачити, яка буде погода – сонячна? Чи, можливо, піде дощ? Наприклад, мошка чи комарі літають вкупі на ясну погоду. Бджоли рано вилітають з вулика на ясний день. Якщо сидять у вулику, то буде дощ. Коники в полі голосно стрекочуть на жаркий день. Цвіркун мовчить на дощ, а кричить на сонячну погоду. Якщо мурашки ховаються до мурашника, то буде гроза. Спостерігаючи за комашками, ми можемо дізнатись, чи потрібно брати парасольку на прогулянку, чи ні.